конвойною ротою здійснюється обстеження будівлі, так, і актом було здійснено декілька зауважень, так, зазначено в акті про те, що в суді є недоліки, які необхідно усунути. Так, це лист головного управління Національної поліції про те, що тимчасово не буде здійснюватись доставка обвинувачених. Нагло опустив глаза і просто сидів, таке впечатлення, що він нічого не зробив. С какого-то раскаяния. Отмороженный. Так какое у этого человека может быть раскаяние? Я думаю, дала должно быть какое-то исключение. Должно быть. Что для него пожизненно, это просто рай.